23 серпня мешканці Новинської сільради долучилися до загальнорайонного святкування Дня прапору України. Цього приводу напередодні свята в центрі села Нове було встановлено чималий державний стяг розміром 3 на 4 метри. Та ідея виникла нашої громади патріотів, нашої країни, тих, хто переживає за Україну, за символ флага. Ну, внесли таке пропозиція, що тут зробити, підняти на території сільського совету над клумбою, зробити флагшток і возродити, да, наш символ України. Відкривав урочистий захід голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. У своїй промові очільник регіону привітав всіх присутніх та підкреслив, що національний прапор України – це один із найшанованіших символів нашої держави. Ми його бережемо, цінимо, уважаємо як найвищу національну цінність. З ним йшли в бой, за нього віддавали життя. Його цвіта – синій і жовтий – олицетворяють миролюбие і ратний труд многомиллионного українського народу від севера до юга, від востока до запада. Благочинний Мелітопольського району архімандрит Анатолій також приєднався до поздоровлень з цим визначним для українців днем. Він впевнений, що з Божою допомогою та заступництвом українці зможуть побороти всі негаразди. Дай нам Бог, щоб і цим символом, який є в кожному домі, мы тоже одержали победу над самими собой, то есть над нашими страстями, грехами, так и над нашими врагами. Дай Бог, чтобы Господь укрепил каждого из нас, дал нам силы, крепость, мужество, терпение и самое главное – это любовь друг к другу. На завершення урочистої частини голова Новинської сільради Валентин Бутенко подякував всім присутнім за участь у святі та висловив впевненість, що відзначання Дня прапору в Новому стане доброю традицією. Цей праздник у нас вперше на нашій території. Ну, я думаю, він буде у нас кожен рік. Також ми будемо відмічати, також всі ми будемо збиратися. Тепер державний прапор України буде прикрашати будівлю сільської ради та радувати око мешканців Нового та проїжджих автомобілістів кожного дня. Розбіжність по врожайності соняшника в Мелітопольському районі сягає від 3 до 20 центнерів з гектару. Про це розповіла спеціаліст управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Лідія Дяченко. В районі повним ходом іде кампанія зі збору соняшника, тому вже зараз можна підбити попередні підсумки. По состоянию на сегодняшнюю дату подсолнечник у нас убирают большинство предприятий, но пока еще не все, у некоторых есть еще зеленые посевы. Убрано у нас на сегодня 5939 гектаров, что составляет 35% посеянным. Валовой сбор составляет 6494 тонны, урожайность идет 11 центнеров с гектара. Цьогорічні показники врожайності цієї культури нижчі, ніж очікували аграрії. Это объяснимо, потому что в период формирования корзинок, то есть в июле и начало августа, первая половина, у нас продолжала быть зафиксирована на территории района почвенная и воздушная засуха, которая началась еще с мая месяца. Опади, які випали у червні, не забезпечили достатнього запасу вологи в ґрунті для повноцінного росту соняшника. Недостаток продуктивной влаги в совокупности с высокими очень температурами до 37 градусов в воздухе и до 65 на почве, а также вместе с суховеями, они повлияли именно негативно на формирование зерна. Зерно получилось очень щуплое. Розбіжність у показниках врожайності залежить від географічного розташування сільськогосподарських підприємств. В северних районах – це село Спасское, це село Новобогдановка, немножко терпіння захватило. Там дождей було більше і снігів немножко було більше, продуктивної влаги було більше, тому там йде повищена врожайність. А в южних районах – це Мордвиновка, немножко село Нове захватило, тобто ну, южні частини району.
района, там йде дуже низька урожайність. Також декілька підприємств району вже приступили до збору сої та інших пізніх зернових культур. Пока на сьогодні у нас сою убрана всього на 4% площадей, 196 гектарів. Вал зерна составляє 642 центнера. Урожайність 33 центнера з гектара. Проса у нас убрана на всій площаді 674 гектара з урожайністю 15,1. Намолочено 1017 тонн. Незважаючи на те, що для наших аграріїв цей рік видався доволі врожайним, актуальною залишається проблема низької ціни реалізації зібраного зерна. То ціна реалізації не така, яка хотілося б сільхозникам, оскільки дуже стремительно взлетіли ціни на дизельне топливо, бензин і средства, матеріальні ресурси, необхідні для производства цих зернових культур, тобто і удобрення, і средства защиты растений, дуже стремительно ціни возросли. Поэтому себестоимость продукции велика, а цена на нее, ну, к сожалению, не такая, как хотелось бы. За можливістю сільгоспвиробники не поспішають з реалізацією зібраного врожаю, зберігаючи його у складських приміщеннях. При цьому значний відсоток аграріїв змушені реалізовувати свою продукцію, що називається «з колес». Большинство хозяйств, конечно, имеет емкости для хранения, складские помещения, емкости. И большинство хозяйств у нас хранят не на элеваторах, это очень дорого хранить на элеваторах, а в собственных хозяйствах. И тот, кто может обойтись другими оборотными средствами, то ли от животноводства, то ли от садов, у кого что есть, те стараются не продавать пока что. А ну, есть и более мелкие предприятия, и фермеры, особенно мелкие, которые не имеют оборотных средств и вынуждены продавать по такой цене. Також Лідія Дяченко проінформувала, що район вже розпочав підготовку до проведення осінньої посівної кампанії. Сейчас в хозяйствах района идет подготовка почвы под посев озимых культур. Пары у нас готовы в количестве 12 300 гектаров. Они готовы, содержатся в чистом от сорняков состоянии, закультивированы. Кроме паров подготовлены поля после уборки горохов, озимых культур на зеленый корм, кукурузы на зеленый корм. В общем, на сегодня у нас в готовом состоянии под посев озимых находится 17 110 гектаров. Это 55% от запланированных площадей посева озимых культур. Остаточні цифри щодо врожаю соняшника та пізніх зернових культур в Мелітопольському районі будуть підбиті по завершенню комплексу осінньо-польових робіт. Мелітопольський район продовжує надавати підтримку Збройним силам України. Цього тижня гуманітарну допомогу для наших військових збирали мешканці Новинської сільради. Наразі службу в армії несуть 7 новинців, 5 з них знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Зараз ми приобрели форму своїм солдатам, тепле білье, верхню одежду, обув приобрели, носки, труси, ну і продукти передаємо їм. Як відзначає голова Новинської сільради Валентин Бутенко, люди ставляться до збору гуманітарної допомоги з розумінням та допомагають цією громадою. Ми не бросаємо своїх ребят, тому що це наші діти, це наша защита, вони нас захищають, вони нам стараються зберегти, сохранити нашу країну. Зібрані речі будуть передані новинським бійцям особисто у руки. Ми передаємо лично їм в руки, вони ось зараз приїдуть два в відпуск, ми віддаємо, і вони там між собою роздають друг другу. Акції з надання допомоги нашим військовим від цивільного населення проводяться все частіше. Люди розуміють, що одержати очікувану перемогу та встановити мир на сході України можна лише спільними зусиллями. ...24 серпня пройшли матчі-відповіді півфіналу Кубка Мелітопольського району з футболу. Після домашньої перемоги з рахунком 2-1 на ДФК Вознесенка, футболісти команди «Авангард» мали непогані шанси на вихід у фінал. Але футбол тим і цікавий, що в ньому неможливо щось передбачити на 100%.
Так трапилось і зараз. У домашньому матчі вознесенці продемонстрували організовану гру та не залишили шансів супернику. Рахунок матчу 2-0 на користь господарів. Зовсім інші настрої панували напередодні зустрічі другої пари півфіналістів. Після гостьової перемоги Фрунзе над футбольним клубом «Регіон» з рахунком 4-1 матч-відповідь здавався простою формальністю. Однак футболісти змогли подарувати вболівальникам цікаву гру і забити на двох 6 м'ячів. Фінальним свистком суддя матчу зафіксував рахунок 3-3. Визначені фіналісти, а саме Вознесенка та Фрунзе, зіграють між собою фінальний матч, який відбудеться 14 вересня на стадіоні «Спартак» імені Олексенка. А вже з 7 вересня стартують матчі першості Мелітопольського району з футболу.